стен, подует воздух. Хорошо. Давление у вас хорошее. Глаукомы у вас нет. Тетяна Гаркавенко про акцію дізналася від рідних. Вирішила прийти, адже давно має проблеми з зором. Я тільки підійшла до реєстратури дізнатися, що і як, і мене тут же дівчина запросила, я навіть не очікувала. Я думала, що взагалі не потраплю сьогодні. Результатом задоволена. Знаю, що глаукома не дуже приємне захворювання, ускладнень багато, але у мене її немає, і це радує. Перевіряє внутрішньоочний тиск Ольга Прут, медична сестра поліклініки. Говорить, за допомогою безконтактного тонометру людина знає, який у неї тиск. У разі виявлення підвищеного внутрішньоочного тиску пацієнта відправляють на консультацію до офтальмолога. Це дуже зручно, тому що не доторкується до рогівки, тому що у деяких людей, щоб поміряти, наприклад, іншим методом, по Маклакова, може бути алергія на краплі, на краску. Тут, не торкаючись до ока, йде определенний толчок воздуха і видає нам цифри. День відкритих дверей у Миколаївській офтальмологічній лікарні проводять щороку. Говорить головна лікарка Красиміра Рилькова. На сьогоднішній день ми проводимо ось такий скринінг. На сьогодні ми проводимо спеціальний скринінг для всіх охочих, хто хоче перевірити свій внутрішньоочний тиск. На 12:30 вже перевірилось 94 людини, з них у 17 виявлено підвищений тиск. Таким людям ми пропонуємо пройти повноцінну консультацію лікаря-офтальмолога, щоб зрозуміти, чи це вже глаукома, чи це якісь інші порушення. У Миколаєві на диспансерному обліку близько 5000 хворих глаукомою, говорить Тамара Суснівська, лікарка глаукомного кабінету обласної офтальмологічної лікарні. 300-400 чоловік, вони не знають, що у них є таке захворювання, тому що на перших стадіях воно протікає абсолютно безсимптомно. Хворий може нічого не відчувати, але якщо у пацієнта є відчуття стороннього тіла в оці, або з'являється якийсь туман зранку, частіше всього зранку у них з'являється, чи якісь радужні кола при погляді на світло, то тоді треба вже аж бігом бігти до лікаря. Більше на глаукому хворіють люди старше 40 років. У дітей виявляють рідше. В групі ризику хворі на гіпертонію, гіпотонію, атеросклероз та цукровий діабет, говорить Тамара Суснівська. Ніна Булах, Катерина Штанкова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.